Отримані укладки, які ми отримали на використання для надання допомоги, мають дану комплектацію. По-перше, це дуже зручні рюкзаки, які вміщають в собі шини, комплекти серветок, мазі, пластирі, еластичні бинти, бинти звичайної якості, спиртові серветки, особистий захист, вміщають в собі ліхтарик налобний, з яким зручно дуже користуватися. Маску для кисневого забезпечення людини, вміщають в собі хладогени, термопакети, також мають в комплектації тонометр, пульсоксиметри, мають в комплектації армований скотч і такого вигляду рукавички. Також вони вміщають в собі в комплектації ще назофарингіальні зонди. Я вам дуже вдячна за таку допомогу. Ми їх отримали в кількості 10 штук.